Спілкувався з людьми на місцях. Так, є, наприклад, там громадські бюджети чи ще щось. Вони говорять, що ми хочемо те, а в принципі вибирають інше. А як попасти от також тим? Ага. Да, це дуже класне питання. І я вам більше скажу, і вони звинувачують там, наприклад, іншу сторону чи...